Детальніше зараз поговоримо про ситуацію на Донецькому напрямку. Голова Ради резервістів і військовослужбовець до нас долучається, Іван Тимочко. Пане Іване, слава Україні! Про східний напрямок. Про східний напрямок з вами говоримо. Дивіться. Я розумію, що ви на одній з досить гарячих точок. Мені сказали, що вас можна питати про ситуацію в районі Бахмута. Хотів дізнатись, яка там ситуація. Напередодні була інформація про те, що наші військові витіснили ворога з якихось районів міста. Чи не могли б ви повідомити нам якісь деталі? Те, що зараз відомо, що можна сказати, це декілька ротних опорних пунктів, які отримували кацапи. Наші війська вибили їх успішно. Наразі ті спроби, які вони робили по відновленню, не вдалися їм. І, власне, зараз бої вчора десь на вечір трішки були стихли, порівняно з тим, що відбувалося протягом дня, але станом на сьогодні будемо бачити, бо зрозуміло, що Пригожин, який там вчора фотографувався біля піона, обов'язково спробує кинути все м'ясо, яке в нього наявне, для того, щоб, якщо б не відбити позиції, то хоча б покращити своє становище. А от напередодні, до речі, цей самий Пригожин, ну їх оце ЧВК, вони заявляли про те, що вони нібито зайняли російською восточною, східну, знову ж таки, частину Бахмута. І нібито говорилось про меблеву фабрику яку. Що вам про це відомо? Сказати, що там зайняли східну, чи це дуже гучно сказано, там їм вдалося було просунутися в передмісті буквально на 150-200 метрів. Станом на сьогодні, бо про це вже, напевно, говорити не актуально. Угу. Тобто все повернулося на місця свої? Все повернулося, як то кажуть, знаєте, на круги своя. Зараз будемо бачити, що вони приймуть, які міри для того, щоб хоча б повернути те, що вони втратили, бо те, що ми стикалися дотепер, і те, що говорять всі наші військовослужбовці, абсолютно вони м'яса свого не жаліють, і то ті кількості, які вони кидають колишніх ув'язнених, ну це просто, це, знаєте, людському виміру не піддається. А от чи не могли б ви от з людської точки зору описати нам ситуацію, а як це відбувається? От скільки людей вони кидають за один раз в бій? Скільки з цієї групки повертається назад? А чи забирають вони тіла? Як це все от на очах відбувається? Там маса сидить по норах, бо там же ж географічне розташування це дозволяє. І вони, як правило, шахти, крім того, вони самі вже там нарили безліч нір. Вони їх відправляють в будь-який напрямок, так знаєте, розвідкою, боєм, пробою. Там до 10-15 чоловік. Якщо ці 10-15 зуміли десь силу якихось обставин закріпитися, зразу підходить рота, там у межах 100 чоловік, і вони намагаються розширити, закріпити плацдарм. Якщо хвилю знищили, зразу з'являється друга, третя, і так безперервні такі людські хвилі, бо по техніці там зараз все простріляно, все проглядається. І зробити якийсь масований наступ техніки їхньої сторони, вона знищиться. Тим паче, якщо наші війська сидять в Бахмуті по крайній лінії міста, то вони наступають з поля. Ну і самі розумієте, що у цьому плані їм важче проводити якісь механізовані штурми. У свою чергу нам це давало можливість їх от в крайній наступі застосовувати техніку і техніку вдало. А скажіть, будь ласка, чи було пожвавлення певне військове у зв'язку з візитом напередодні президента до Бахмута? Та ніякого пожвавлення не було. Взагалі, власне, що бійці розказують, ті, які були на нагородженні, що буквально з позиції приїхали, і навіть їх навіть не те, що зброю не забирали, навіть не як то кажуть, не вихолощували, навіть затвори не вінімали. Тобто, як з набоями, з автоматами заходили без рамок. Так, і приймали привітання і поверталися назад на позицію. А я маю на увазі щодо обстрілів з боку російсько-терористичних військ. Вони ж не знали. Ага. Бо Пригожин от той такий, він заявляв, що нібито вони пустили кілька привітань, так званих, як вони це назвали. А що він скаже? Ви ж розумієте, що він пообіцяв Путіну захопити
це Бахмут чи Бахмут. Бахмут правильно. Давним-давно вже там кажуть, різні цифри були і в вересні, і тепер у грудні обіцяв там і до 5-го, і до 15-го, і до 20-го. І ніяк йому не вдається не те, що там не захопити, навіть не створити якоїсь тактичної загрози для міста. Тому, звичайно, він буде показувати шоу знімати. Ну, напевне, свого друга Кадирова бере, краде медійність, знаєте. Як то, плагіатить готове. Нормальна ситуація, так, вона бойова, вона, звичайно, загострена, але щоб казати, що тут криза, і такого, напевне, ще заскоро. Зрозуміли. Почули про ситуацію. Дякую за те, що долучилися, знайшли можливість. Іване, будь ласка, бережіть себе, бережіть побратимів. Низький вам уклін, нашим захисникам повертайтеся живими і чекаємо, власне, на перемогу і на прапор України в Донбасі, в Криму. Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ України, був з нами на зв'язку.